Вітаю. Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов, а мовою жестів розповідатиме Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Цифри йдуть вгору. Рівень захворюваності на ковід у світі стрімко зростає. Про це заявили Всесвітні організації охорони здоров'я. За минулу добу зареєстрували понад 430 тисяч нових захворілих. Це на 100 тисяч більше, ніж днем раніше. Найбільше нових випадків діагностували в Бразилії, Індії, Індонезії, Великобританії та Колумбії. Україна за кількістю інфікованих за добу на 69-му місці в світі та на 13-му в Європі. Загалом з початку пандемії на планеті виявили понад 185 мільйонів випадків коронавірусної інфекції. Хвороба забрала життя понад 4 мільйонів людей. Водночас подолали недугу майже 170 мільйонів. Складна ситуація із розповсюдженням корони і в Португалії. В країні оголосили про початок четвертої хвилі коронавірусу. Про це заявив прем'єр-міністр Антоніо Коста. Він зазначив, штам Дельта став причиною майже 90% нових випадків інфікування. Рівень захворюваності зріс після того, як Португалія навесні відкрила кордони для ЄС і Великобританії. Нині захворюваність повернулася до рівня, який спостерігали в лютому під час локдауну. На сьогодні в країні вакцинували від COVID-19 тільки 38% населення. Нові випадки захворювання реєструють переважно серед неімунізованих молодих людей. Водночас ситуація з поширенням коронавірусу всередині України зараз стабілізувалася. І наша країна є епідемічно безпечною, кажуть у Міністерстві закордонних справ. Тож нині відомство веде перемовини про відкриття європейських кордонів для українців. Бо в кожної країни свої правила та обмеження щодо туристів, зокрема і вакцинованих. Нагадаємо, минулого тижня повідомлялося, що громадянам, яких вакцинували ковішилдом, до Європи зась. Однак зараз ситуація трохи змінилася. Цей препарат визнали ще країн, тож українці таки зможуть помандрувати цьогоріч до Австрії, Греції, Німеччини, Ірландії, Словенії та Іспанії. Ісландія та Швейцарія, які не входять до єврозони, також дали добро на в'їзд туристів, яких імунізували цією вакциною. Вбив і втік. У Кам'янському затримали підозрюваного у вбивстві хатньої робітниці. Це 62-річний чоловік, господар будинку, в якому жертва пропрацювала 10 років. Затриманий екс-депутат міськради та власник мережі місцевих ломбардів. Сусіди кажуть, нічого поганого не можуть сказати про родину підозрюваного. А загибла взагалі була зразком помічниці по господарству. Про обставини трагедії далі в сюжеті. 11 ударів ножем у груди та спину. Від таких поранень померла 57-річна жінка. Її тіло знайшла сестра господарки будинку по вулиці Дніпробудівській, у якому працювала жертва. Господиня поїхала у Київ і не змогла зв'язатися зі своєю хатньою робітницею. Тож попросила родичку перевірити, чи все в порядку. Сусіди кажуть, загибла пропрацювала домашньою помічницею з 10 років. Вона як часи, кожного ранку, якщо хочеш так її побачити, десь приблизно до 9-ї вона прямує, вона десь тут на Дніпробуді жила, і вона прямує сюди, на роботу, все чітко. Все, що ділилось в сім'ї, може бути, ніхто нічого від Валі ніколи не услышав. Вона була дійсно домработниця. Під підозру потрапив 62-річний господар будинку, місцевий підприємець. Сусіди кажуть, не можуть сказати нічого поганого про його родину. Жодного разу там у них не було ніяких розбірок. Шуму не було. Ні скандалів, такого нічого не було чути. Тихо, мирно, все спокійно. Коли у них там були свята, вони там посвяткують трошки, і розїдуться, да. Все. Більш нічого. Більше нічого такого не було. Сказати що про нього, щоб він якийсь був неадекватний, я такого не можу. Ну, суспільна нормальна людина. Підозрюваного у вбивстві хатньої робітниці знайшли у будинку по вулиці Донській. Він забарикадувався всередині, тримав правоохоронців на відстані, погрожуючи самогубством. Однак після 13 годин перемовин, врешті-решт, склав зброю і здався поліціянтам. Під час проведення обшуку його домоволодіння було вилучено 5 одиниць вогнепальної зброї, а також інші речові докази, які підтверджують його причетність до даної події. На даний час особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішується питання про оголошення йому підозри за вчинення навмисного вбивства.
Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. А також вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У поліції, кажуть, вони з'ясували. 5 липня вранці власник будинку та його хатня помічниця посварилися. Конфлікт виник через особисту неприязнь. Чоловік схопився за ніж. Від поранень жінка померла на місці. Галина Ізмайлова, Анна Агеєва та Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий». Цілий город коноплі знайшли правоохоронці у Кривому Розі. Майже сотню двометрових нарковмісних рослин вирощував 37-річний місцевий житель. Грядки він розбив поблизу свого будинку на одній із вулиць металургійного району. Поліціянти вирвали всі кущі, відправили їх на експертизу та відкрили кримінальне провадження. Криворожанину світить до 7 років тюрми. Нині триває досудове розслідування. Два футбольних поля, волейбольний і баскетбольний майданчики та гімнастична зона. В Апостоловому модернізують стадіон опорної школи номер 1. Будівельники вже розчистили територію і демонтували старі конструкції. Зараз виконують бетонні роботи. Подробиці далі в сюжеті. Замість пустиря – сучасний стадіон. Про таке в Апостоловому і не мріяли. Місцеві кажуть, раніше діти та дорослі займалися спортом на майданчику, що мало нагадував спортивний комплекс. Це було просто поле, на якому час від часу викошували траву. Були силами вчителя фізкультури поставлені ворота, де діти на траві грали у футбол. Були брусья, там один турнічок, якісь скати автомобільні, ну і більше нічого. Тепер поблизу яскравої оновленої школи облаштовують сучасний стадіон. Будівельники вже розчистили територію, демонтували старі конструкції, на черзі бетонні роботи. Майже готова і основа під футбольне мініполе. Згодом на ньому з'явиться наливне гумове покриття. Крім того, підрядники зроблять навколо нового стадіону сучасне освітлення та огородять кожну спортивну зону. Школярі від таких перспектив у захваті. Займаюся футболом. Це буде дуже добре, тому що ми зможемо грати в футбол, прокачувати свої вміння грати в нього. І деякі змагання, може, навіть будуть проходити на нашому стадіоні. Я волейболіст, має бути побудована волейбольний майданчик. Через це я надзвичайно зрадів цій новині. Буду щасливий будь-якій можливості потренуватися. Зазначимо, поблизу опорної школи буде два футбольних поля. Одне велике, розмірами 64 на 43 метри і зі штучним газоном. А ще на стадіоні облаштують майданчики для ігрових видів спорту та гімнастичну зону з ямою для стрибків у довжину. Після завершення робіт діти зможуть займатися волейболом, баскетболом, легкою атлетикою, а також грати в футбол. Саме завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» ми маємо можливість розбудовувати спортивну інфраструктуру, і діти, і дорослі мають можливість займатися спортом у себе на місцях. Місцеві жителі кажуть, осучаснений стадіон стане подарунком для всієї громади. По завершенню робіт тут проводитимуться турніри з різних видів спорту. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Вихід до чвертьфіналу як мотивація, а не поразка для розвитку українського футболу. І особливо дитячо-юнацького та молодіжного. Саме так оцінюють футбольні фахівці історичний успіх вітчизняної збірної на Євро-2020. Кажуть, і перемога молодіжної збірної з футболу на світовому чемпіонаті у Польщі у 2019 році також демонструє підйом українського футболу. Зокрема, з'явився ряд національних програм з реформування та розвитку дитячих, юнацьких та молодіжних ліг. Своїм розвитком кожен тренер строїть свій тренувальний процес, методику виховання юних футболістів по-різному. Але хотілося б відмітити, що в цьому році команда із Дніпра, із Дніпропетровського вищого училища фізичної культури ДВУФК по своєму возрасту Ю-16 стала чемпіоном України в еліт-лігі дитсько-юношеської футбольної ліги України під руководством Андрія Чернова. І на сьогоднішній день ця команда обійшла такі академії грандів наших, это «Динамо» и «Шахтер». В детском футболе, тот, за который я начал говорить, у нас то, что мы переняли, у них в формате соревнований предусмотрено то, что отказ от всех турнирных таблиц, отказ от результатов, которые не печатаются, и очень много работы проводится именно с родителями, для того, чтобы родители перестали оказывать давление на детей. Самая первая задача – это то, что ребенок должен любить футбол, любить играть.
І це були всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та хай щастить!